Чому у Флориді раділи потужному вибуху? У якій країні клонували кота? І як у Бангкоку борються зі зміями? Про це та більше у нашому огляді. Видовищний вибух. В американській Флориді потужною вибухівкою знесли величезний паркінг аеропорту. За лічені секунди конструкція впала, як картковий будинок, і потонула у хмарах пилу. Демонтаж проводили уночі. Усіх працівників і відвідувачів евакуювали з небезпечної зони. Автостоянку знищили, щоб звільнити місце для майбутньої реконструкції летовища. А от у австралійському Брисбені намагаються знищити бджіл. У одному з будинків на околицях міста уселилися 60 тисяч комах. За 10 місяців вони встигли зробити 50 кілограмів медових стільників. Про смугастих співмешканців господарка дому знала, утім вони її зовсім не турбували. Та коли домашня пасіка почала розростатися, покликала на допомогу професійного пасічника. Він обережно евакуював бджіл на свою ферму, соти зі стелі зрізав, а мед сідив у банки. А от у Бангкоку борються зі зміями. У тамтешніх рятувальників з'явилася нова спеціальність – приборкувача плазунів. Адже через рептилії їм доводиться виїжджати на виклики значно частіше, ніж, приміром, на пожежі. Лише торік зафіксували близько 37 тисяч таких звернень. Справжній корифей боротьби із плазунами – 50-річний рятувальник Пініо Пак Пініо. Він кілька разів на день має справу з величезними пітонами та отруйними кобрами. Тим часом у Китаї вперше клонували кота. Британське кошеня наймення Часник – копія померлого улюбленця, клонувати якого попросив власник. Тваринка з'явилася на світ місяць тому в приватній біотехнологічній корпорації, розташованій у місті Ганчжоу. Науковці заявляють, на вигляд клон точнісінько як той, у якого взяли ДНК, та характер має інший. Корпорація націлена комерціалізувати клонування домашніх тварин. Послуга коштуватиме близько 35 тисяч доларів.